Вітаю в ефірі «Тема дня». І в гостях у нас сьогодні професор кафедри філософії та основ загальногуманітарного знання Одеського національного університету імені Мечнікова Інна Голубович. Інна, вітаю. Я вас також. 15 листопада відмічають Всесвітній день філософії. І ми вас запросили саме для того, щоб вияснити, що якими питаннями зараз обурюються філософи, сучасні філософи, що є предметом сучасної філософії на сьогодні. Дякую за запитання. Це дуже таке влучне запитання. Дійсно, це вже початок 21 століття, коли, по-перше, ми підводимо підсумки і розбираємось з тим, що відбулося в 20 столітті, і думаємо, що це було, що це для філософії. Філософія минулого століття була пронизана такими тенденціями. По-перше, це метафоричні смерті та кінці. Кінці та смерті Бога, людини, філософії, будь-чого. Тобто все померло, автора. Ну, ще чогось, культури, занепад. Це треба було зрозуміти, що зараз ми маємо сьогодні. Після цього виникла філософія постмодерну, і ми живемо зараз у цьому періоді? Ні, я хочу вам сказати, що зараз ми живемо вже в філософії постмодерну. Що це означає? Я не знаю, це лише визначення таке. І ми не знаємо, що ми сюди вкладаємо, який смисл. Ми його шукаємо. І ще інша тенденція філософії минулого століття, над якою треба замислитися і, мабуть, переступити і йти далі, це постійна ця настанова пост. Пост життя, пост модерн, пост правда. Зараз одна з проблем, над якими замислюються сучасні філософи, прямо зараз. Це виникло декілька років тому, і я ще не знаю, що це таке дійсно. Но це продовження тої тенденції, яка була минулого століття, з пост. Ігри зі словом, зі смислом пост. Постправда, постіронія. Що це таке пост? Чому ми не можемо сказати про щось нове? Ми не можемо з чимось попрощатися і почати якийсь новий період. Ми все завжди говоримо пост. Ми не можемо зупинитися, ми кажемо пост-пост. Скільки ми будемо навантажувати на одне слово, чи поняття, чи тенденцію цих пост? Ну, зараз ми... Для цього має бути, мабуть, якийсь культурний поштовх, щоб людство зробило новий шаг та почало нове життя. Мабуть, так. І один з таких шагів, і, мабуть, він оптимістичний, після тенденції смертей, якихось кінців, якихось роздрібнення всього, одна метафора – повернення. Повернення людини, повернення автора, повернення романтизму, повернення чуттів, почуттів, нова чутливість, нова сенсоріка, щось отаке зі смислом гра повернення. І поява чогось нового. Проте треба зазначити, що ніколи людина чи культура не може чітко визначити той період, в якому вона зараз живе. Тобто це може осмислювати лише за декілька десятиріч, мабуть. Ми живемо і чекаємо на тих людей, які будуть жити після, які назвуть нас. Взагалі ми з вами маємо власне персональне ім'я. Проте в культурі так стається, що ім'я періоду даємо не ми. Воно завжди якесь таке квазі, псевдоім'я, яким ми маємо зараз. Ну, воно наше, зараз, тут і тепер. Яке воно, що воно, ми не знаємо. Ми чекаємо на наших майбутніх мешканців нашої планети, які назвуть то, чим ми займалися. І чекаємо. Вони нас будуть оцінювати, наші справи. Щодо справ. Існує така думка, що філософи займаються лише роздумами. Але взагалі ви займаєтесь не тільки роздумами, ви створюєте якийсь культурний простір,
Що воно є? Ви нещодавно повернулись з Києва, де саме от зараз відбувається значна подія, філософська подія, але вона прямо зараз має, тут і має зараз, матеріальне саме відображення. Час. І я буду дуже рада сказати моїм колегам з інших міст України, що ми про це говоримо. Ну, дві речі стосовно повороту. Третя тенденція, про яку ми не згадали, коли казали, що там відбувалося в минулому, і що ми зараз продовжуємо обговорювати. Це тенденція так званих в лапках поворотів, коли кінці смерті та повороти. Оце такі вислови, які були характерні для минулого століття. Якщо продовжити повороти, то це поворот до практичної філософії. Що таке практична філософія? Таке? Вона, з одного боку, розвивається в академічній царині. І, наприклад, наше філософське відділення продовжує цю тенденцію. І саме зараз створює такий майданчик повороту, створення якихось умов для вивчення і практикування життя внутрі цієї практичної філософії. Це нове розуміння, наприклад, філософії права, філософії освіти, філософії політичної, філософії біоетичної і інші такі найактуальніші тенденції. І якщо говорити пост, то філософії в ситуації пост-людини. Ще одна тенденція. Кажуть, що сьогодні наступає епоха пост-людини. Гуманізму, постлюдства. Про це можемо казати окремо. І такі практичні риторика, експертиза гуманітарних проєктів, вміння відстоювати свою свободу проти маніпулювання, пропаганди, постправди, фейків, ну будь-чого це ви розумієте. Все це ми пропонуємо як академічна спільнота. І саме зараз в Києві таке паралельне або споріднене, чи взагалі споріднена дія відбувається, коли наш академічний інститут, Інститут філософії НАН України, оголосив декілька часу тому назад конкурс на філософські стартапи. Що це таке? Спитали ми. І коли ми читали ці пропозиції, ми зрозуміли, що так розуміють наші колеги публічні проекти в галузі філософії, про те, які зберігають сутність філософії, як вона склалася на протязі її багатостолітнього, тисячолітнього існування, університетською, власне, такою глибокою, фундаментальною. Дійсно, сьогодні з'явилося на публічних майданчиках нашої країни, як освіту, багато таких проєктів – освітніх, кав'ярні, печери, дискусійні клуби. І часто, густо ці проєкти відходять від стандартів академічної філософії. Як з цим боротися? Один рецепт. Не можеш боротися, подолати, треба очолити. Так. І так само поступили. І саме сьогодні конкурс цей підводить свої підсумки. Я прочитала сьогодні, напередодні оголосили номінантів, і я хочу поділитися радісною новиною, що Одеса стала другим містом України, який за кількістю проєктів представив свої проєкти в Києві. Київ подав 4, ми 3, а інші міста України – 1-2. І це дуже радісна новина. І я вважаю, що прагнуть одеські філософи побачила, це хочу сказати, один з проєктів, які я також маю до нього відношення, хоча не приймала участь в написанні саме цього проєкту, це проєкт «Освітній інтелектуаріум». Це він має вже такий досвід, більш ніж 40 будь-яких подій, івентів, майстер-класів ми проводили з молодшими колегами, які це створили. Це освітній проєкт, це лекції, це зустрічі? Так, презентації. Саме зараз ми будемо дивитися кіно. Будда і Платон дивляться «Матрицю». Ця наша пропозиція наступного тижня для вас. Да? Запрошуємо. Це цікаво також. І інший проєкт, також він більш візуальний, це «Школа глядача». З музеями керує цим проєктом також філософ дуже фахово обізнаний Ольга Барановська. І це проєкт, який пов'язаний з діяльністю музеїв. Як навчити дивитися.
і вислів ока, умоспоглядання – це настанова філософська. І зараз ми повертаємося в більш глибокому розумінню, що це таке око, яке пронізано філософським світлом. Оце такі проекти дуже цікаві. Невеличка публікація з цього питання була в газеті «День», і вона назвалася «Другий подих філософії в Україні». Ну, і цей подих повинен бути цей наш, подих морський, надихає не тільки філософів академічної школи, а й зовсім юних філософів, мабуть, навіть школярів. А, як ви залучаєте школярів до цього процесу? Ну, спочатку з Одеси, на зимні канікули ми пропонуємо таку філософську школу саме для школярів сумісно з Малою академією наук. Ми з нею спілкуємося дуже плідно, проводимо олімпіади з філософії і релігієзнавства. Тобто, взагалі, філософія як шкільний предмет зараз існує, чи він таке факультативний в деяких він школах? Він існує в деяких гімназіях, проте є такі предмети, які поріднені з філософією людини та суспільства, подекуди читаються чи проводяться уроки етика, естетика. Ну, це, мабуть, за вибором, тут мені важко казати, це я знаю лише після того, як студенти... Ну, олімпіади існують? Існують, так. Ми працюємо з вчителями, готуємо вчителів і готуємо майбутніх переможців і учасників. Проте майбутніх філософів. Так, і майбутніх філософів. І дійсно вони до нас приходять і не жалкують. Саме от, після цих наших спілкувань вони обирають філософію. Але мені здається, що філософію як освіту найчастіше обирають не тільки школяри, а все ж таки люди, які вже мають якусь освіту, вже мають якийсь досвід, якусь професію. Але вони приходять за другою, за третьою освітою, іноді за науковою працею. А навіщо? Ну, що філософія? Ми питаємо таких наших студентів, дійсно. Вони приходять, ну, наприклад, ну, після психології, це, може, зрозуміло, після якоїсь гуманітарної освіти. Ну, це, мабуть, зрозуміло, хоча, мабуть, і ні, тому що вони вже якось там гуманітарно налаштовані. А ще приходять, наприклад, ну, маємо такий досвід дуже плідний, архітектори. Зараз розвивається дуже швидко така царина, як урбаністика, міждисциплінарна. І, наприклад, якщо архітектори залучаються до неї, вони відчувають недостатність, ну, їх фахової спеціальності, вони відчувають те, що це для людей. І треба більше знати місце і розуміння і смисли життя людини в місті. Це філософська спеціалізація, це ще Арістотель, життя сумісно в полісі, це Платон, це багато давніх чи і сучасних філософів, які займаються, ну, так-то ми об'єднаємо, не будемо зараз специфікувати, це, ну, філософська урбаністика. І саме зараз ми приймаємо участь в такому проєкті в Харкові, університеті Каразіна, де ми узнали, що саме філософський факультет Харківського університету відкрив спеціалізацію урбаністика. Ми про це ще не подумали. Проте але нас треба думати. Думати то треба, але ми вже зробили багато чого. Я вважаю, що нам без цього об'єднання і ліцензування є набагато більше, що сказати. Ну, я так. Тому що ми проводили семінари, ми залучали іноземні інституції, мої дисертанти написали, захистили декілька дисертаційних робот. Не лише мої, та моїх колег також. Чи пишуть такі, наприклад, Сорбоною, там, урбаністика і нові медіа. Угу. Сорбона, лабораторія Art and Science. І перший такий договір між нашим університетом саме з урбаністики. Тобто, бачать, що тут є якась нова така царина, яким, ну і будь-хто, тому що, наприклад, ми досі тримаємо у нашій філософській царині і не здаємо нікому цю методологію наукового пізнання. І якщо вона відсутня, якщо відміняють іспити кандидатські з філософії, може хтось радіє цьому, ну, але без цього ніяк не радіти. Можна. Ми вже маємо таку перерву і бачимо,
як впав рівень будь-яких праць, тому що немає цього страшного слова методологічні підвалини. Вони повинні бути. І ми це можемо запропонувати. Це основи основ пізнання. Ну, що ж, я дякую вам за цю бесіду. Вітаю вас із вашим професійним святом, вас і ваших колег. Ну, це не тільки наше професійне свято, це свято будь-якої людини. Тому що так. Філософія – це душа людства. Дякую вам. І нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була професор кафедри філософії та основ загальногуманітарного знання Одеського національного університету імені Мечнікова Інна Голубович.